Зараз на ТВ про головні події в Україні і світі. Я Наталка Літуринська. Добрий вечір. Припинити вогонь на сході країни задля початку мирного плану врегулювання конфлікту. Таке пропонує президент Петро Порошенко. Відкриваючи засідання Ради національної безпеки і оборони, глава держави зауважив, вогонь буде припинений на обмежений термін для того, аби дати можливість терористам скласти зброю. Водночас, за словами Порошенка, режим припинення вогню може бути відновлений лише після повернення українськими військовими повного контролю на російсько-українському кордоні. Рішучими діями на цьому тижні збираємося відновити безпеку на державному кордоні. Відверто кажу, що це є єдиним стримуючим моментом для запровадження режиму припинення вогню. Як тільки кордон буде закритий, одразу ж ми можемо проголошувати систему припинення вогню. Оголошувати припинення вогню на відкритому кордоні є безвідповідально до ситуації, яка складається в Донецьку і Луганську. І сьогодні Петро Порошенко затвердив новий склад РНБО. Він поповнився трьома новими посадовцями. Докладніше про кадрові перестановки далі. Рада з питань національної безпеки України – це координаційний орган при президентові України. Його головна задача – контроль за діяльністю влади, аналіз та розробка пропозицій для президента у сфері нацбезпеки. Нині Петро Порошенко затвердив новий склад РНБО. Відповідний указ було опубліковано на офіційному сайті президента. Згідно з документом, сам Порошенко є головою Ради. До цього ці обов'язки виконував Олександр Турчинов. Секретарем Ради залишається керівник самооборони Майдану Андрій Парубій. До складу Ради увійшли майже всі раніше призначені, на той час ще виконуючим обов'язки президента Олександром Турчиновим. Арсеній Яценюк, перший віце-прем'єр Віталій Ярема, голови СБУ та Служби зовнішньої розвідки Віктор Гвості, Валентин Наливайченко, Міністерство фінансів представлятиме Олександр Шлапак, Міністерство юстиції Павло Петренко. Зі складу виключені колишні голова прикордонної служби Микола Литвин та начальник Генерального штабу Збройних сил Михайло Куцин. Що стосується нових облич у РНБО, замість колишнього ВО міністра оборони Ігоря Тенюха, у Раді теперішній виконуючий обов'язки міністра Михайло Коваль. Також відтепер у нарадах з оборони та безпеки країни замість Сергія Пашинського прийматиме участь новий голова адміністрації президента, відомий український медіабізнесмен Борис Ложкін. Також у засіданнях прийматимуть участь спікер Верховної Ради Олександр Турчинов, виконуючий обов'язки генпрокурора Олег Махніцький та голова Нацбанку Степан Кубів. Як повідомив секретар РНБО Андрій Парубій, відтепер до обов'язків новозатвердженої ради буде входити також інформування населення про дійсний стан справ на Сході. Оперативна інформація з усіх силових відомств буде зводитись і публікуватися кожного дня. Анастасія Бабкова, ТВІ. Воєнний стан у Донецькій і Луганській областях можуть ввести вже завтра. Про готовність підтримати цю ініціативу заявили голови трьох фракцій і двох депутатських груп, що входять до коаліції. Поставити таке рішення на голосування парламент зможе виключно після відповідного подання президента. Поки його не було. Депутати переконані, введення воєнного стану у двох областях дасть змогу захистити мирних громадян і розв'яже руки Збройним силам у протистоянні терористам. Над чим іще будуть працювати цього тижня депутати і за які документи готові віддати свої голоси – дивіться далі. Нинішнє засідання Погоджувальної ради депутати почали із хвилини мовчання за загиблими вояками і прикордонниками. Спікер обіцяє, що вже завтра першим ділом депутати голосуватимуть постанову щодо захисту суверенітету нашої країни. Коаліціянти ж наполягають, у Луганській і Донецьких областях негайно треба вводити воєнний стан. У разі, якщо відповідне подання до парламенту внесе президент, за нього готові проголосувати всі, окрім регіоналів та комуністів. Вони, як і раніше, наполягають на негайному припинення антитерористичної операції. Повинні заявити абсолютно усі найвищі органи влади, що Росія віроломно напала на Україну і має намір знищити територіальну цілісність української держави і національний український суверенітет. Тому ми вважаємо, що першочергово завтра ми повинні ухвалити рішення про введення воєнного стану на території Донецької і Луганської областей. Сьогодні має відбутися засідання Ради національної безпеки і оборони України. І сподіваємося, що і президент, і РНБО ухвалить відповідне рішення, і ми потім в парламенті маємо одностайно підтримати таке рішення. Альтернативи політичному рішенню, іміючогося протистояння, немає.
И власть должна найти партнеров, способных и имеющих влияние на разрешение конфликта. Разумным предложением при этом для начала было бы прекращение любых проявлений насилия и прекращение военных действий. Подіям на сході цього тижня депутати обіцяють приділити багато часу. Зокрема, намагатимуться посилити соцзахист військовослужбовців та їхніх сімей, забезпечити права громадян, що проживають у зоні антитерористичної операції. Окремим законом обранці хочуть допомогти вимушеним біженцям. Організація Об'єднаних Націй готова надати відповідну підтримку, але нагальними потребами є. Визначення від України координатора з питань осіб, які змушені тимчасово змінити місце проживання. Такий координатор або центр повинні мати право на оперативні рішення в системі влади. Підготовка належної нормативної бази, зокрема законодавства щодо осіб, які змушені тимчасово змінити місце проживання. І ухвалення необхідних технічних актів, зокрема щодо митних процедур для швидкого надходження допомоги, якщо така буде потрібна. Хоче парламентська коаліція вже цього тижня почути імена претендентів на ключові державні посади, призначати яких має право президент. Насамперед йдеться про міністра оборони, міністра закордонних справ та голову СБУ. Нині голови фракцій збиралися у президента, аби обговорити майбутні кадрові призначення. У вівторок депутати також мають намір взятися і за виборче законодавство. Нагадаю, президент Петро Порошенко неодноразово наголошував, що позачергові вибори до парламенту мають відбудеться вже восени цього року. Більшість депутатів коаліції із цим згодні, але спершу переконують, нинішня Верховна Рада має ухвалити новий закон про вибори. Проводити вибори позачергові в умовах сьогоднішньої ситуації на Сході, в умовах тимчасово окупованої території в Криму, коли ми отримаємо четверту частину округів такими, що не будуть представляти народних депутатів, які будуть безпосередньо від даних територій, це є неприйнятно і це поставить під сумнів проведення і легітимність таких виборів. Саме тому у нас повинен бути закон пропорційний з відкритими списками, який дозволить проводити вибори на всій території України. Уже завтра до парламенту знову прийде прем'єр Арсеній Яценюк розповісти депутатам про безрезультатні газові перемовини із Росією. Від уряду цього тижня ініціатив теж немало. Із Кабміна на розгляд депутатам передадуть, зокрема, документ щодо врегулювання економічної діяльності на території окупованого Криму. Будуть законопроекти від президента. Він буде ініціювати на цьому тижні пропозиції щодо конституційної реформи, йдеться про децентралізації влади в Україні, його ініціатива тут законодавчо буде найближчим часом. Мають депутати вирішити ще одне складне питання – як працювати в другій половині літа. До кінця поточної сесії у народних депутатів залишається ще два пленарних тижня, а далі – канікули. Та поки на Сході неспокійно, у Батьківщині пропонують надати спікеру право збирати Верховну Раду за першої ж необхідності. Уляна Дрючкова, Павло Тихоненко, ТВАЙ. 20 українських десантників взяли у полон бойовики поблизу Сніжного, що на Донеччині. Цю інформацію підтверджує координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Він відмовився уточнити, до якого військового підрозділу належать десантники, що потрапили в полон. Лише зауважив, йдуть переговори про їхнє звільнення. Про події на Сході – в огляді Артема Глєбова. У Луганську триває активна фаза АТО. Сили антитерористичної операції розпочали зачистку регіону від терористів, які зосередилися у житлових кварталах. Також бойовики захопили приміщення компанії «Луганськгаз» і стріляють з даху по українським військовим. У передмісті велика кількість української бронетехніки. Луганчани налякані і бояться виходити на вулицю через постійні потужні вибухи та стрілянину. Місто щастя, що на Луганщині відтепер під контролем сил АТО. Український батальйон «Айдар» напередодні провів зачистку міста від терористів. В операції брали участь півсотні військових. Десантники за допомогою одного авіаудару взяли блокпост бойовиків перед тамтешнім мостом. Бої тривали протягом 6 годин. Під ранок сили антитерористичної операції повністю зачистили місто. У перестрілці 5 терористів знищені, ще 2 поранені. Серед українських бійців 4 поранених.
Колона російської бронетехніки рухається в сторону державного кордону України. БМП помітили за 17 кілометрів від нашого держкордону біля міста Новошахтинськ, Ростовська область. На відео, що виклали в інтернет, видно 16 одиниць техніки. Проте це лише частина колони, про це повідомляє видання «Інфорезіст». Водночас з боку Калуги рухається колона у складі 200 одиниць військової техніки. Куди прямують російські БМП, наразі з'ясовуємо. У штабі АТО заявляють, українські військові у стані повної бойової готовності. За останню добу спроб прорвати кордон з боку Росії не було. Гучні вибухи, постріли та численні залпи з невідомої зброї. Проросійські бойовики з так званої Донецької Народної Республіки напередодні обстріляли місто Амвросіївка, що на Донеччині. За словами жителів міста, потужні вибухи повибивали шибки у вікнах, зруйнували дахи багатьох помешкань. Найбільше від стрілянини постраждали райони центрального ринку, автовокзалу та лікарні. В самій Амвросіївці знаходиться військова техніка лише української армії. Навколо міста встановлені блокпости. Водночас авіація АТО ліквідувала два КПП терористів у Станично-Луганському районі. А в районі селища Дяковка по базам бойовиків завдали артилерійський удар. Майже 2000 львів'ян зібрались на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Люди вшановують пам'ять загиблих українських військових 25-ї аеромобільної бригади. Вояки загинули під час проведення антитерористичної операції на сході України. Нагадаю, 14 червня терористи збили військово-транспортний літак Збройних сил України. Тієї миті Іл-76 заходив на посадку в аеропорту Луганськ. Бойовики поцілили у літак із переносної ракетної установки. Загинули 40 українських військових і 9 членів екіпажу. У Луганській та Дніпропетровській областях до 27 червня триватимуть дні жалоби. Артем Глєбов, ТВАЙ. Прем'єр Арсеній Яценюк доручив готуватися до надзвичайного стану в енергетичній галузі. Відповідний проект закону Яценюк чекає від Міністерства енергетики та вугільної промисловості і Мін'юсту. Далі про газове питання Анна Строкань. Газовий шантаж – саме так називає Арсеній Яценюк газовий спір між Україною та Росією. Він наголошує, Москва від самого початку не була налаштована на результативний діалог, тож питання мусить вирішити Стокгольмський арбітражний суд. Але це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності. Також прем'єр повідомив, російська делегація пізно вночі залишила газові переговори у Києві. А о 9 ранку «Газпром» заявив про переведення України на передоплату поставок російського газу. Те, що російський монополіст обмежив подачу газу для України і нині нашою територією йде лише транзитний газ у бік Євросоюзу, підтвердив голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв. Учорашні ж переговорники майже водночас подали до суду. Українська компанія вимагає справедливої ринкової ціни на газ, який Росія постачає в Україну. У позові також є вимога до «Газпрому» повернути переплату за газ, який російський монополіст постачав «Нафтогазу» з 2010 року. А це 6 мільярдів доларів. Сьогодні зранку о 10-й «Газпром» зменшив подачу газу на кордоні з Україною. Фактично зараз подаються тільки ті обсяги газу, які «Газпром» транзитує через українську ГТС до країн Європи. Тобто ми надаємо ці послуги, він надає нам газ для транзиту. Водночас «Газпром» теж подав позов у Стокгольмський арбітраж проти України з вимогою виплатити 4,5 мільярди доларів. Це за газ, що надала Росія за захмарними цінами, які Україна не оплатила. І сьогодні з 9 ранку «Газпром» запровадив режим передоплати, що означає фактичне припинення поставок блакитного палива в Україну. І сьогодні з 10 утра московського времени НАК «Нафтогаз України» отримує газ в оплачених об'ємах. По состоянию на данный момент никаких платежей ни по старым долгам, ни по предварительному счету за июнь оплачено не было. По всем графам мы видим нули. Наразі ж Арсеній Яценюк наголосив, шанси виграти в суді досить високі. Він також запевнив, на російський тиск українська сторона піддаватися не буде. Анна Строкань, ТВАЙ. І зараз у випуску рубрика «Наш вибір Європа» із Марією Клюк. Марія, вітаю. Хто у тебе сьогодні в гостях і про що буде розмова?
Добрий вечір, Наталко. Газова війна із Росією перейшла на новий рівень. Фактично, із сьогоднішнього дня ми залишилися без російського блакитного палива. Що робитиме Україна? Чи впорається вона? Та як це відобразиться на пересічних громадянах? Поговоримо з політичним експертом Юрієм Рубаном. Пане Юрію, добрий вечір. Дякую, що до нас завітали. Що буде, чи вистачить українського газу, щоб пережити цю зиму, принаймні, простим громадянам? Ну, давайте по порядку. По-перше, влітку, якщо мова йде про літній період, то я думаю, що газу українського видобутку, в принципі, ми забезпечимо туди-сюди якісь мінімальні потреби навіть і промисловості. Що стосується зимового періоду, то ми не такі вже й безпорадні. Останнім часом активізувалися переговори, досягнені певні домовленості щодо реверсних поставок газу і... Можливо, це навіть магістральний напрям розвитку українського, так би мовити, газового сектору. Тому що ми бачимо вже, власне кажучи, німецькі фірми пропонують Україні газ по $300 за тисячу кубометрів. Це вже дещо. Хочу, щоб було зрозуміло трошки телеглядачам. РАО «Газпром» дійсно найбільший постачальник газу до Європи, як окрема компанія, але на другому місці – норвежці. І Норвегія постачає газ, наприклад, до тої ж самої, до Данії, до Німеччини. І, в принципі, можна собі уявити, як за допомогою реверсних постачань можна закрити якісь найгостріші потреби української сторони. Я думаю, що до зими ще є час. У нас вперше, я просто хочу, щоб телеглядачі зрозуміли, у нас є вперше дві унікальні речі у цьому газовому поєдинку, яких ніколи не було. Одна з них найголовніша. У нас вперше йде в присутності європейських єврокомісара, власне, відверта і абсолютно прозорі газові переговори. Такого ніколи в нас не було. Хочу нагадати, що у нас кожного разу наші газові схеми, обов'язково то, що там якісь були переговори, обов'язково в останній момент десь з'являвся якась така, якщо не ІТЕРА, то якісь єдині енергетичні системи України, якщо не єдині енергетичні системи, то якийсь Росукренерго і так далі, і так далі. Все це варилося, були абсолютно непрозорі схеми. Добре чи погано, але в всякому разі, нехай навіть такий важкий спосіб, але нарешті ведуться переговори, про яких можна зрозуміти, що і як відбувається. В принципі, кожна цифра, яка озвучується на цих переговорах, вона менш-більш зрозуміла з українського боку. Те, що ми не погоджуємося на ту ціну, яка Російська Федерація нам запропонувала, це абсолютно зрозуміло, і сама Російська Федерація не дуже на це сподівалася. Єдине, нас сподівалися піймати на такі речі. Ми погодимося платити ту ціну, яку Росія виставляє, 480, там, а ми, значить, дамо вам знижку. Що таке знижка з російського боку? Це Росія просто не буде брати експортне мито. $100 за тисячу кубів. Але вона може будь-який момент скасувати. Будь-який момент. Але тут важливо, що для росіян і для нашої позиції в Стокгольмському арбітражі надзвичайно важливо, щоб ми визнали саме оту ціну 485. Як тільки ми це робимо, вибачте мене, ну, мишоловка спрацьовує. Тому мені здається, що, в принципі, вперше українська влада за багато років займає менш-більш принципову і прозору позицію. І друге, що ще не менш важливо, бачите, ну, це моя думка, але я думаю, що багато хто з цим погодиться, з експертів, з тим, що не варто виривати окремо газове питання від взагалі комплексу стосунків з Україною. Мені здається, що саме це прозвучало у прем'єр-міністра, що насправді ведеться не газова війна з Україною. Ведеться просто війна, україно-російська війна. Відбувається агресія, анексія Крима і те, що відбувається. І давайте теж будемо, якби, до кінця відверті. Ми стали слабкою ланкою і ми уможливили оце все, тому що ми фактично переплачували. З 2009 року ми оплачували всю підривну роботу Росії за наші ж кошти, за рахунок переплат за цей газ. Експерти говорять про 15-20 мільярдів переплати. Так було, тому що був такий уряд, в принципі, така влада. Скажіть, будь ласка, а зараз у нас є шанси виграти у Стокгольмському арбітражі справу з юридичної точки зору? Судячи з того, що я чув пропозицію, такі шанси в нас є. Це, звичайно, не будемо сподіватися, що це відбудеться за тиждень чи навіть за місяць. Це складне, досить таке складне, дуже і бізнесове, і правове питання. Як все це буде розглядатися, давайте будемо дивитися. У нас є сильні сторони цього, тому що по цій ціні, наприклад, 268. Чому, власне кажучи, в нас посилилась позиція? Тому що якщо РАО «Газпром»
подав про ціні 268 Остхему цю пана Фірташа, газ же проданий по цій ціні. Так само українська компанія, чому інша українська компанія «Нафтогаз України» не може отримати газ по цій же ціні. Це перша позиція непогана. Друге, що анексія Криму і включення «Чорноморнафтогазу» до складу «РАО «Газпром» – це ж теж втрачені 2 мільярди кубів. Тобто, в принципі, перевага на українській стороні? Ну, у нас є досить така позиція, яка, мені здається, досить така обґрунтована. Пане Юрію, на жаль, нема в нас часу, але дякую за вашу думку, за вашу позицію. Ну, сподіваємося, що дійсно ми виграємо цю справу у Стокгольмському арбітражі. Я сподіваюся, що ми просто витримаємо. Дякую вам. Нагадаю глядачам, що гостем студії був Юрій Рубан, політичний експерт. З ними говорили про газову війну із Росією. Наталко, тобі слово. Дякую, Марія. Це була Марія Клюк і рубрика «Наш вибір Європа». Київ має бути без мафів, але з ефективними менеджерами. Мер столиці Віталій Кличко незадоволений роботою КМДА і просить некомпетентних керівників писати заяви на звільнення. Про це він заявив на своїй першій нараді в столичній адміністрації. Як Кличко обіцяє навести лад у Києві, знає Олексій Савіцький. Усе ще подерті стіни, стійкий запах фарби і риштування. Таким приміщенням КМДА зустрічає свою першу нараду нового мера Віталія Кличка. У колонній залі міського голову чекають поки ще очільник КМДА Володимир Бондаренко разом із заступниками та керівниками підрозділів адміністрації. Майже всі вони по черзі доповідають, що в Києві, незважаючи на всі негаразди, відносний порядок. Навіть ремонт на більшості поверхів КМДА встигли зробити, хвалиться Бондаренко. 8 з 11 поверхів були відремонтовані шляхом поступового такого руху згори донизу. І те, що залишилось, безумовно, воно виглядає не кращим чином, але чомусь засоби масової інформації концентрують увагу лише на тих кабінетах, які залишились невідремонтованими, а ті 8 поверхів, які відремонтовані, залишаться поза увагою. Це не зовсім об'єктивно. Продовжити свою роботу, каже Бондаренко, готовий і в тандемі з Кличком. Та якщо президент все ж захоче звільнити голову КМДА, Бондаренко трагедії з цього обіцяє не робити. Новообраний мер згодом натякає на реалістичність другого варіанту, висловлюючи незадоволення роботою КМДА і пропонуючи написати заяви на звільнення всім, хто не готовий до важкої роботи. На думку Кличка, діючі столичні чиновники не здатні ефективно боротися з корупцією. А деякі навіть беруть у ній участь, підозрюють у команді Кличка. У результаті чого кількість незаконно встановлених кіосків у Києві зросла вже до 30 тисяч. Всі сложили руки, боротися без, скажімо, без правоохоронних органів з ними практично невозможно. Но є одна маленька деталь. Вот, например, знаете ли вы, что откуда они берут электроэнергию? Просто-напросто. Я вам не хочу сказать, откуда. Вот Киевгорсвет, минимум 50-60% подключены незаконно к Киевгорсвету. Наверное, за это кто-то получает деньги. Ну, по всей вероятности, так оно и есть. Відтепер же в столиці має розпочатися реальна боротьба з мафами, обіцяють у Кличка. Порядок їхнього демонтажу мають спростити. Крім того, Кличко прагне прозорості при формуванні комунальних тарифів. Ті, мовляв, скоро зростуть, тому кияни мають право знати, за що платитимуть, і мати можливість контролювати якість послуг. Навести лад хочуть і на парковках, ринках та численних комунальних підприємствах. Особливу ж увагу нової міської влади привернули спритні комунальні аптекарі. Ті ж самі ліки, ті ж самі виробник, ідентично. Одна аптека, яка комерційна, на 15% менше, більш того, для людей пенсійного віку, коли посвідчення пенсіонера є, є 5% скидка. Ми знаємо, ці гроші залишаються в кармані у окремих осіб. Загалом же, за оцінками Кличка, в тіні наразі близько третини всього бюджету столиці. Повернути гроші киян на так звану світлу сторону сили мер обіцяє жорсткою боротьбою з корупцією. Головного комунального аптекаря вже попросили звільнитися. Позбутися ще цілого ряду чиновників, за словами Кличка, можуть трохи згодом. Як і решток наметів і барикад на Майдані. Олексій Савіцький, Даниїл Буланенко, ТВАЙ.
Хіт «Ультрас» про Володимира Путіна єднає стадіони і підкорює інтернет. Навіть англомовна Вікіпедія розмістила інформацію про народну українську пісню з відповідною назвою. А американський словник сленгу пояснив значення слова на літеру «Х», посилаючись на президента Російської Федерації. Ця історія пісні ще в лічені дні стала справжнім народним шлягером. І не завдяки оригінальній римі, нестандартній мелодії чи вдалій піар-компанії виконавця. Цей хіт народився у єднанні футбольних фанів. Вперше пісня пролунала у Харкові 30 березня у виконанні ультрас-металіста і шахтаря під час Маршу єдності. Після того, як відеоверсія потрапила на YouTube, вся Україна заспівала пісеньку про Путіна. І відтоді простий мотив легко впізнати у рінгтонах, треках на аудіоплеєрах, у промовах громадських діячів та, звичайно ж, на стадіонах. Новий сплеск популярності шлягеру викликала промовиста заява міністра закордонних справ України під час мітингу під російським посольством. Спілкуючись з людьми, не згадуючи ні про камери, ні про посаду міністра, Андрій Дещиця сказав, що він думає про президента Російської Федерації. А з пісні, як то кажуть, слів не викинеш. Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін! А напередодні чемпіонату світу з футболу у Бразилії українські ультрас закликали своїх побратимів з інших країн заспівати шлягер під час мундіалю. І для цього створили караоке-версію. Іноземні фанати заклик підтримали. Тож тепер ця творчість вже не просто народна, а міжнародна. Все більше людей в усіх країнах світу, обурені агресивною політикою Росії, долучаються до такого креативного протесту. Свої вокальні здібності демонструють усюди – від Мексики до Японії. Путін! Світове визнання мему підтверджують і статті у серйозних джерелах. Англомовна Вікіпедія розмістила інформацію про народну українську пісню з відповідною назвою. А американський словник сленгу пояснив значення слова на літеру «Х», посилаючись на президента Російської Федерації. А творчість фанатів пішла ще далі. І головну фразу пісні про російського президента хочуть увіковічнити у графіті в місті Котовську Одеської області. Цікаво, що планують провести навіть конкурс на кращу роботу. А бетонний паркан, де зобразять шедевр, належить депутату регіоналу. Не вщухають пристрасті і в інтернеті. Всесвітню мережу накрила хвиля кумедних фанатських відео. Під відомий мотив уже проходять паради у Москві та Китаї. Танцюють Мішель та Барак Обама і навіть сам герой пісні. Лілія Ржевська, Вікторія Тищук, ТВАЙ. На цьому моя частина випуску завершена. Далі Василь Полотай із новинами спорту. Ми з вами побачимося о 21-й. Дякую, що довіряєте. Спортивний блок наших новин продовжує спорт на телеканалі TVI. Ви знаєте, після такого сюжету, чесно кажучи, важко налаштуватись на серйозний лад. Ми тут з операторами навіть трішечки посміялися. Я спробую все-таки зібратися. І давайте розпочнемо з українського спорту, а не з чемпіонату світу, як ми це робили у випуску новин о 3-й годині. В нашому спорті чергові нагороди знайшли свого володаря. Національний олімпійський комітет вшанував найкращого спортсмена травня минулого місяця. Однак розпочали брифінг в Олімпійському домі з іншої події. Українці отримали офіційне запрошення
запрошення взяти участь у перших європейських іграх у Баку. 12 червня відзначили рік до старту цих змагань. Пройдуть вони з 12 по 28 липня 2015 у столиці Азербайджану. І проводитимуться як в олімпійських, так і в деяких неолімпійських літніх дисциплінах. Загалом їх буде 31 дисципліна. Президент НОКу Сергій Бубка запрошення прийняв. Дозвольте підписати згоду Національного олімпійського комітету, якщо ви не заперечуєте. Нема зауважень? Нема. Дуже приємно. Ну а далі вся увага герою, що привіз аж 3 нагороди чемпіонату Європи з спортивної гімнастики. У травні Олег Верняй вперше став чемпіоном старого світу у правах на брусах. Ще 2 бронзи йому дісталися в опорному стрибку. Я прошу дати матеріал та командній першості. Та перед тим, як потримати в руках статуетку найкращого атлета останнього спортивного місяця, Олег власними руками вписав своє прізвище у посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Ну а далі диплом і нагорода, для якої усі зібралися. Вже 2 в активі, адже перша була в листопаді 2012-го. Найкращим тренером місяця став особистий наставник Верняєва Геннадій Сартинський. Нам, звісно, час не дуже легко це дається, але, в принципі, ми держимося. З однієї сторони, і у нас така принципіальна боротьба на соревнованнях, тому що багато парней у нас тікає. Но мы показываем, что мы держимся, мы всегда на результате, на каждых соревнованиях у нас есть медали. Я думаю, это не последний старт, следующий старт у нас чемпионат мира. И я думаю, мы там тоже покажем то, что нас не потопить, скажу так. Жіноча збірна України з гандболу здобула можливість виступити на чемпіонаті Європи 2014 року, який у грудні місяці відбудеться відразу в двох країнах – у Хорватії та Угорщині. Підопічні Леоніда Ратнера в останньому номінально домашньому поєдинку, який через складну ситуацію в Україні відбувся в Словаччині, змогли переграти команду Австрії. Перемога українок була солідною – 33-24, а це дозволило нашій команді в першій відбірній групі обійти австрійок за додатковими показниками. Україна посіла 2 місце слідом за командою Данії. Тепер, як і скандинавки, є учасником майбутнього Євро. А ось тепер можемо і до футболу перейти. Куди ж без нього, коли ось Обертів набирає чемпіонат світу. Черговий день на Мундіалі продовжив тенденцію безкомпромісності і результативності у поєдинках. Ще жодної нічиї на цьому турнірі не було. Власне, як і більшість поєдинків завершуються з великими рахунками. Не менше, ніж 3 м'ячі влітають у ворота різноманітних суперників. Ну, тільки один поєдинок тут виділяється, де було забито 1 гол. Це Мексика-Камерун. Напередодні ж було зіграно 3 поєдинки. У групі І відбувся перший тур. Фаворит групи – команда Франції. Доволі таки переконливо переграла збірну Гондурасу. Щоправда, гра проти жорстких представників Центральної Америки вийшла непростою. За рахунку 0-0 на 43-й хвилині один з лідерів Гондурасу Вілсон Паласіос у власному штрафному збив Поля Погба. Пенальті очевидний, однак до всього арбітр зустрічі бразилець Сандро Росі показав півзахиснику 2 жовту картку і вилучив його з поля. Щонайменше це сумнівне рішення. Гол з позначки Бензема забив, але в 10-тьох Гондурас конкуренцію скласти вже не міг. У другому таймі французи забивали ще двічі. Спочатку після удару Бензема м'яч влучив у стійку від голкіпера, влетів у ворота на 48-й хвилині. Ну а на 72-й той таки Бензема оформив дубль. 3-0. Франція перемагає і разом із Швейцарією, котра перемогла команду Еквадора 2-1, очолює групу І. Наступні матчі у цьому квартеті пройдуть вже 20 червня. Європейці спробують розібратися між собою, і в разі виграшу хтось, можливо, достроково вийде з групи. Гондурас та Еквадор спробують скористатися другим шансом. Ще один матч відбувся вчора вже у групі F. На чемпіонаті світу стартувала команда Аргентини, команда, яка є фаворитом цих змагань. Поєдинок проти дебютанта збірної Боснії та Герцеговини пройшов дуже непросто, але Альбі Селеста все ж таки вдалося перемогти. Не в останню чергу завдяки швидкому автоголу з боку суперника. Захисник боснійців Сеат Колашинац зрізав м'яч у власні ворота вже на 3-й хвилині після подачі зі штрафного. У другому таймі нарешті вперше з Мундіалю ще 2006 року забив Ліонель Месі. Його прохід до штрафної Боснії був бездоганим. Видати Бійшевич повернув інтригу за 5 хвилин до кінця матчу, але бодай зрівняти рахунок команді Сафета Сушича не вдалось. 2-1 тут виграє Аргентина. Ще один матч між Нігерією та Іраном відбудеться сьогодні увечері. Ну а за 15 хвилин розпочнеться перший поєдинок у групі G. Можливо, найсильніший за підбором команд на поле стадіону Фонтанову Сальвадорі
вийдуть збірні Німеччини та Португалії. Про цей поєдинок ми з вами говорили в попередньому випуску, тож йому увагу вже приділяти не будемо. Чекаємо його результату. Ну а ввечері, а точніше навіть вночі вже за київським часом, між собою розпочнуть грати Гана та США. Обидві збірні мали би без проблем претендувати на вихід з групи, якби у суперниках не були Бундестім та Роналду і компанія. Тож не варто й говорити, що очне протистояння буде напрочуд важливим. На мундіалях ці команди зустрінуться вже втретє поспіль. Статистика на боці Гани, котра вигравала двічі у складі чорних зірок. Серед травмованих значиться Абдул Уоріс. Та з Джордана Аю вийшла непогана заміна, як показав останній контрольний матч африканців. Форвард французького Сошо оформив хет-трик у зустрічі з Південною Кореєю. Збірна США виграла три останні матчі перед мундіалом. В них Клінсман склад майже не тасував. Ми старанно працювали місяць в тренувальному таборі, проводили контрольні ігри і, вважаю, гарно підготувалися до турніру. Я думаю, вони бажають помсти. Звичайно, суперник не хоче поразки від нас на третьому турнірі поспіль, тому боротьба буде серйозною. У США сильна команда, та ми в першу чергу думаємо про свою гру. Сан-Антоніо Сперс – чемпіон Національної баскетбольної асоціації. У п'ятому матчі шпори змогли здолати переконливо Майамі Хіт і виграти всю серію. Загалом цей титул п'ятий в клубній історії. Як не намагалися флоридці завадити Сперс, у них мало що вийшло. У першій чверті Леброн Джеймс та компанія навіть вигравали плюс 16, але вже на велику перерву гандикап розтринкали. Провал у третій десятій хвилинці став фатальним, і після ігрового відрізку все стало зрозуміло. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 104-87. Найбільш цінним гравцем фінальної серії став форвард Сперс, форвард переможців Кавай Леонард. Ось такі вони новини були у нашому спортивному блоці на 18 годину. Ще один спортивний блок буде у випуску новин о 21:00. Чекайте. Ми, можливо, вже на той момент будемо мати результат поєдинку. Та будемо мати, звичайно, результат поєдинку Німеччина-Португалія. Ну і ще багато що цікаво буде у наших випусках. Дивіться телеканал ТВ.